Перше, ми давно вже говорили про те, що всі ці так звані успішні менеджери навколо Зеленського, на жаль, прийшли з команди як не тільки Януковича, але навіть із команди Путіна, як, наприклад, Подоляк. І, до речі, навіть після зміни глави Офісу нікого йому не дали звільнити. На місцях Татаров, на місцях Подоляк, на місцях всі ці діячі, які тільки тих, кого шуганули НАБУ, і вони втекли за кордон, от тільки тих не стало. До речі, скажу, що після сьогоднішньої операції проти Дейнеки, я остаточно переконався, що закони про НАБУ і САП в свій час ми приймали не дарма. Треба віддати належне, що вони вийшли на рівень, задля якого, власне, їх і робили. Звичайно, ще буде багато помилок, багато проблем, багато незадоволення, але тим не менше, насправді, це єдиний орган, який системно б'є по основним точкам корупції. Наскільки ефективно, покаже життя. Але те, що в них вже точно є сміливість це робити, це вже для мене багато чого вартує. Давай додамо, що підтримка НАБУ, якраз як і кредит довіри є, це якраз той кредит довіри, сподівання, що вони почнуть боротися з корупцією, почнуть її нищити. І зараз НАБУ виправдовує ту довіру, їм респект. Їхній професіоналізм покажуть судові засідання, але їхня сміливість вже доведена. Тому це великий респект, як кажуть. Тепер з приводу, кого набирає в свою команду. Давай спочатку. Мені також позвонив друг мого дитинства, Заївного, і каже, а чому Береза перетворився на канал контрабандистів? Чому саме зараз він дає це інтерв'ю, а не раніше? І я так на правах давньої дружби кажу, Олег, а не туди ж твою дивізію? Так виключи Березу. Виключи, спи спокійно, знай, що Іван Баканов самий чесний голова Служби безпеки України. І далі дивися ці всі відоси Зеленського, все, що він розказував, цю брехню, яку годували нас всі ці роки. Не дивися. Але насправді американці, Бог зна коли, ще в минулому сторіччі, на початку, придумали систему для того, щоб подолати мафію. Вони дозволили угоду зі слідством. Тобто будь-який мафіозі, який здає керівництво мафії і загальні їхні схеми і, скажімо, розподілення ролі, може таким чином отримати менше, а інколи покарання, а інколи навіть і змінити життя. Почати з нуля. У нас це називається викривач. У мене немає жодного сумніву із того, що я бачив у тебе під час двох твоїх ефірів із цим діячем, що у цієї людини величезні хвости в минулому. Дивись, Бог милував, я вже не генпрокурор. Але думаю, що у нього є маса питань, які можуть йому поставити слідчим. Як він купував і вивозив зерно, чи всі податки сплатив, як він відмивав гроші для мафії, і багато іншого. Але справи мафії знають тільки учасники мафії. І якщо людина набралася сміливості, хай навіть зараз, бо вибач мені, якби він це сказав у 21-му році, його б всі заплювали, бо Бубочка ж був вище будь-яких доказів. Вище. А до речі, уяви собі, що якщо б він вийшов у 21-му році, що б з ним було? От чесно скажу. Так я скажу, суспільство його обплювало. НАБУ не відкрило би двері, бо там ще на той момент сиділа стара команда. А Наумов зі своєї посади казав, що цей хоче мене образити. Тому, дивись, звичайно, це погано, але він вийшов в той момент, коли вийшов. І, зрештою, він також проявив якусь сміливість. Так само, як проявляє сміливість сьогодні НАБУ, реєструючи справу після твого першого ефіру. Так само, в принципі, цю сміливість проявив він. У мене нема сумнівів, що до нього є маса питань. І з того, я тебе підтверджую це і хочу додати. Він в своєму другому інтерв'ю сказав, що тільки після того, як було скоєно 2 замахи, він просто подумав, що третій може не пережити. Це і є причина, але тим не менше. Для нас суспільний інтерес складає не оцих останніх твоїх вчорашніх 20 хвилин про його кримінальну справу. Вона також, звичайно, там дуже дивні рішення суду, але для нас суспільний інтерес складає те, що він як свідок, як учасник з документами, з фактами говорить про ситуацію із контрабандою під дахом СБУ часів
19-21 років. Ми почули від нього про те, що був призначений, ну, він каже, правильно каже, що він мало знає Баканова. Та Баканова, в принципі, майже ніхто і не знав до його призначення головою СБУ. Це був просто друг дитинства новообраного президента. І президент, ну, вирішив, що СБУ має бути службою його безпеки. В принципі, ну, це дуже схоже, але, знаєш, в такому примітивному варіанті, як рішення Кучми. Кучма, директор Южмаша, стає президентом. Кого він призначає Службу безпеки України? Свого кума, начальника ВОХРа, військової охорони, воєнізованої охорони заводу Южмаш, пана Деркача. Тому що він хотів, щоб, ну, от, держава для нього це був Южмаш, і в ній був там енергетичний цех, там продовольчий цех, там підсобка культури, і була ще така каптьорка, де сидів начальник ВОХРа. Ну, тепер він буде називатися СБУ. Для нього це було така от, як для червоного директора, така схема. А тут прийшов людина з шоу-бізнесу, з якого, між іншим, ну, були серйозні оборудки на мільйони і мільйони. Коли він переходив з каналу на канал, коли він проводив певні там концерти, те, що, ну, в нього крутилися серйозні гроші, які потребували юридичної оцінки. І от він знав, що для цього потрібна якась безпека юридична. От СБУ він призначив таку людину, щоб вона гарантувала його особисту безпеку. І як тільки з'являлися якісь, як він казав, чорти, він дзвонив Баканову. Не тоді, коли вони з'являлися в країні, або в бізнесі, або в якихось там серйозних підприємствах, а коли в нього з'являлися чорти, він тут же дзвонив Баканову. Все, для нього ця схема була логічна. Але Баканов ні халєри не знав, звичайно, про Службу безпеки України. Скажу відверто, він разів 3-4, а я тоді ще залишався пару місяців на посаді, ходив до мене, ну, ми проводили такі бесіди ознайомчі, що буде у нього попереду. Я як міг розповідав, чим займається СБУ, що треба покращити, які виклики його чекають. Ну, наприклад, тебе заставлять зняти всіх керівників обласних управлінь. Я це прекрасно розумію. Але маю на увазі, що всі керівники обласних управлінь, неважливо, Закарпаття чи там Харків, мають свою ділянку на фронті і на протилежному боці, в так званій ЛНР, ДНР, мають свою агентуру. Тобто вони поділили території і кожен на свою. Якщо ти їх звільниш, ти втратиш 80% агентури. Думай, як цього вирулить. Можливо, ти зможеш отримати хоча б заступникам, які ведуть цю агентурну роботу. Не змінюй їх, бо інакше ти втратиш можливість роботи. Це такий от маленький приклад тих довгих бесід, які я вів. Але потім виявилося, що знайшовся ще один громадянин, звали його Наумов, який сів в бек-офіс на вулиці, якщо не помиляюсь, Саксаганського, і приймав бажаючих піднятися по кар'єрній лінії в новій СБУ. І задавав їм дуже просте питання. Який в тебе є компромат, і які в тебе є солодкі бізнесові справи? І от на підставі відповіді він формував майбутній кадровий потенціал, який мав очолити голова служби, як він його називав, директор Баканов. Сам Наумов, от ти розказуєш, що вони там всі були вигнані за корупцію. Наумов, я вже потім, правда, дізнався, працював, виявляється, на там, мікроскопічній посаді начальника відділу реально по скрипкам і кнопкам, от реально по матеріальному там постачанню паперу, кнопок і так далі в ГПУ. Він там працював. Як тоді він зміг вибудувати таку систему? Як людина, яка займалася кнопками і скрепками, змогла побудувати неймовірну корупційну схему? Його, коли я прочитав, що він колись був у ГПУ, я здивувався, спитав у свого начальника, ну, зама по тилу, той каже, так, був такий. Каже, я його зловив на тому, що він вимагав відкат за ремонт ліфтів в ГПУ. Ну, просто вдумайся в масштаб особистості. І каже, ми це зафіксували і просто вигнали його. Він там довго ховався на лікарняному, те все, але в результаті пішов, знаєш куди? Він очолив Центр забезпечення управління зоною відчуження в Чорнобилі. Як він туди влаштувався, хто йому допоміг, історія поки що для мене невідома.
Але запам'ятайте цю річ. Людина викинута за вимагання, влаштовується в Чорнобильську зону, і тут раптом він формує апарат СБУ. Силовий і займається внутрішньою безпекою. І отримує посаду внутрішньої безпеки, бо вважалося, що раз він підібрав кадри, то він зможе розібратися і так далі. Це означає для такої людини, це та ж сама історія, що з Єрмаком. Людина, яка торгувала ларьками, раптом стала достатньо професійно, скажімо так, знанням справи керувати державними справами. Тут аналогічно, людина, яка крала на ремонті ліфтів, а потім була в Чорнобилі, раптом формує апарат і займається величезними схемами протиправними Служби безпеки. І в того, і у іншого були як куратори. Бек-офіс зараз модно називати. Тобто ще один штаб, в якому писалися їм аналітичні довідки, підбиралися кадри, рекомендувалися дії і таке інше, таке інше. Що це означає в перекладі на людську мову? Це агенти впливу, або вже просто, в даному випадку мають визначитися спецслужби в їхньому статусі, це або агент впливу, тобто той, який не розуміє, що він працює на Російську Федерацію, або той, який розуміє, тобто це агент Російської Федерації, в якому вони перебували в статусі на той момент, мають дізнатися наші спецслужби, тим більше, що в них для цього є достатньо інформації. І от ідемо далі. Що ми дізналися з твого другого ефіру, вчорашнього? Давай називати його викривачем, да? Ваганян, так? Так, Ваганян. Ваганян. До речі, він ще не отримав статус. Наскільки я знаю, він зараз в комунікаціях з НАБУ і САП, і він хоче отримати статус викривача. Дивись. Ми дізналися від нього дві шокуючі речі. З цього ефіру я би виділив дві шокуючі речі. Перша шокуюча річ – це про те, що за одним столом, де сидів Наумов, перший заступник голови СБУ, бригадний генерал, який був призначений за поданням Баканова за підписом президента Зеленського, за столом сиділи також найбільші, і не дуже великі контрабандисти, а контрабанда – це підслідність СБУ в нашій країні, і обговорювали свої успіхи. І в один день, як свідчить в першому твоєму епізоді, свідчить цей Ваганян, одному з найкрупніших на той момент контрабандистів, громадянину Німецької республіки, пану Аксту, прийшла в голову блискуча ідея. А давайте всіх наших конкурентів по контрабасу закриємо діяльність указами президента і санкціями Ради нацбезпеки і оборони, і тоді об'єм контрабасу у нас, у незакритих, збільшиться в рази. Класичний закон Архімеда. Якщо з одної посуду не перелити, то в одній зменшиться, в другій збільшиться. Да? І от вони вирішили позакривати своїх конкурентів. За столом сидить Наумов, каже: вау, класна ідея. До речі, варто зауважити, що Баканова тоді не було. Так, його не було, дивись, він портрет. Тут вони так і кажуть, він портрет. Але це вибачте, державну політику вибудовує контрабандист і людина, яка була вигнана з ГПУ за, скажімо, намагання отримати неправомірну вигоду. Я правильно розумію? Абсолютно. Оцей сплав людей, вповноважених боротися з корупцією, і корупціонерів, які сидять за одним столом, п'ють і закусують, вирішили монополізувати контрабанду. Бо в них була проблема не боротьби з контрабандистами, а боротьби з чужими контрабандистами, розумієш? Непідконтрольними. В результаті вони доручають Аксту написати об'єктивки на всіх інших, які ляжуть в основу санкцій СНБО. Я зараз, мені здається, достатньо точно переказую першу серію твоїх записів із паном Ваганяном. В результаті, хто хоче, подивіться в інтернеті. В квітні 2021 року за поданням голови Служби безпеки Івана Баканова виходить указ президента України номер 140 про санкції, введення санкцій Ради нацбезпеки і оборони на 10 найкрупніших контрабандистів.
Альперін, Бокола, Дідух, Яремчук, Кривченко, Кушнір, Переселяк, Фірманюк, Чудаков, Шерман. От 10 чоловік. Після цього пройшло декілька днів, і в пресі стали запитувати, бляха, а інші? А інші? Да. Тоді вони випускають у тому ж квітні ще один указ, ну і ще одні санкції на 13 чоловік. Не буду читати їхні прізвища, вони особливо нічого не скажуть. Але преса не може вгамуватися і питає, добре, а АКС де? Ну всі знають, що преміум-пакет АКСа – це одна з найкрупніших контрабандистських контор. Тим більше, вибач, з ним бореться тоді Ігор Смілянський, очільник Укрпошти, і намагається перемогти, щоб припинити контрабанду айфонів і всього іншого. І дивись, і йде крик, що а де ж інші? А де, власне ж, оцей діяч, який потім, нагадай, той, що засвітився з покупкою квартири? Ще один контрабандист, який, ну, насправді, почав погрожувати потім твоєму викривачу. Коротше кажучи, преса піднімає крик про те, що не вистачає прізвищ. І тоді, уже аж у липні 21-го року, виходить додатковий указ, додаткові санкції на 3 чоловік. На АКСа, якому дали, як ти розумієш, квітень, травень, червень і аж до 30 липня 4 місяці всі свої фірми переписати. Ну, бо санкції ж діють не по прізвищу, а по, ну, він же і по прізвищу також, але в основному по суб'єктам. Він це переписав, і його таки внесли в той список. І ще 2 якісь Фальковський і Студенець. І тут, дивись, дуже цікава історія. Всього, як ви можете порахувати, 10 плюс 13 плюс 3, 26 контрабандистів попадають в указ президента, і на них вводяться санкції. Санкції вводяться на 3 роки. Ну це ж не Порошенко, щоб довічно, це ж контрабандисти. Тому 3 роки. Мало хто з журналістів вже звернув увагу в 2024-му, коли цей термін закінчився. Як ти думаєш, скільком контрабандистам продовжили санкції у 2024 році, коли закінчилися 3 роки, ну, дій введених санкцій? От як ти думаєш, з 26 скільки продовжили? Ну, давай так. 70%. Ага. 4. Санкції продовжили. Я не вгадав, вибачте. Тут санкції з 26 продовжили 4 людям, які вважають контрабандистами. Вибач, а на підставі чому? Іншим несправедливо? Тоді передали країну, вибачте. Герої Україна має знати. Продовжили Альперіну, який знаходиться в Києві, і він вже в тому віці, і з таким багажем, що, в принципі, напевно, можна спокійно жити. Яремчук, Кушнір і Шерман. Відомі контрабандисти, які живуть за кордоном і продовжують свою протиправну діяльність, координуючи її не тут, а там. Тому їм ці всі санкції до одного місця. Можеш спитати у свого Ваганяна, чому вони попали в цей список. Я тобі гарантую, що він відповість, тому що вони платити не хотіли. А решта 22 заплатили. Хтось заплатив за те, щоб взагалі не попасти в список. Скільки, сказав Ваганян, заплатив? 5 мільйонів Єрмолаєв заплатив за те, щоб не... Єрмолаєв, який сидів за столом. Вибач, йому не допомогло. Він заплатив, але потім... Я поясню, не так. Він сидів за столом, коли починалася ця вся історія. Він і АКС. І вони обоє були ентузіастами знищення своїх конкурентів. Так. Тільки АКС все ж таки, ну, очевидно, також за якусь послугу, дали 3 місяці переписати бізнеса і таки внесли в список. А от Єрмолаєв заплатив, як каже твій викривач, 5 мільйонів плюс 2 квартири в центрі Печерська. І він в список так і не попав ні в 21-му, ні на початку 22-го. Він попав в список тільки коли в службу прийшов Малюк і заніс його в список довічних санкцій за торгівлю на окупованих територіях. Він торгував в Криму і на окупованому Донбасі весь цей час. Але його не вносили ні як контрабандиста, ні як пособника окупантів. І вніс тільки Малюк, що треба зрозуміти, в 22-му році. Тим не менше, коштувало йому це, як свідчить твій свідок цих дій, і він клянеться, що він може це довести. 5 мільйонів плюс 2 квартири на Печерську. Якщо я щось розумію, то той будинок, про який він говорить, квартирка буде десь під мільйон.
Дивись, це квартира будинок біля Маріїнського парку. Це Цей знаменитий будинок будинок. знає весь Київ. Всі Так, самий модний будинок, незаконно, до речі, збудований. Це той будинок, де квартира Міндіча, Зеленського, Шафіра, і, до речі, тепер там ми бачимо не тільки в них. А тепер дивись. Запитання. Якщо було 26 контрабандистів, а продовжили тільки 4, то що ж сталося з 22? Напевно, вони також обійшлися не задарма цим переляком. І давай вважати, що вони 5 мільйонів не платили, бо 5 – це за те, щоб не попасти в список. А за те, щоб список не продовжити. Ну, давай будемо вважати, 5 плюс 2 квартири – це 7, давай, хорошо, по 3 мільйона. Получається, у мене так виходить, 66 мільйонів доларів – це 2,5 мільярда гривень. Якщо навіть платили по 2 мільйона, то виходить мільярд 800 мільйонів гривень. А президент, Борислав, коли підписував ці укази, обіцяв, що надійде 300 мільярдів. Не 2,5, не 1,5, а 300. І причому не в кишеню його друзям, а в бюджет. І скажи мені, хтось хоч колись бачив надходження в бюджет України за рахунок боротьби з контрабандою? Ти знаєш, я бачив відео Зеленського, де він каже, що я готовий знімати санкції, якщо гроші будуть повернуті в державу і там перерахують їх на армію, на ЗСУ. І от мені цікаво, Баканов і вся ця натовп, вони ці гроші перерахували на ЗСУ? Я думаю, що їм не важко буде показати транзакції і продемонструвати це. Колись було модно жарт в Радянському Союзі. Хор довгожителей Кавказа. Пісня «Надійся і жди, вся жизнь впереді». Отак і ти можеш надіятися, все життя попереду. Але дивись, у нас у опозиції є агент внутрі «Слуг народу», звати його Даніло Гетманцев. І от він відповів мені, а я тобі переслав спеціальну фоточку, на питання, чи зменшилась контрабанда в результаті такої рішучої боротьби СБУ та президента. Якби контрабандисти були знищені, дивись, нам би з тобою можна було б тільки розказувати, що при цьому щось вони тирили по кишеням. Та хрень з ним, скажуть люди. Зато контрабанди не стало, бюджет наповнився. Я зачитаю. Агент Гетманцев, це 25 рік. Контрабанда електроніки щороку завдає держбюджету 20 мільярдів збитків. Даніло Гетманцев. До речі, далі він каже, втрати державного бюджету України від тіньового ринку електроніки щороку становить близько 20 мільярдів гривень, з яких половина від нелегально ввезеної продукції Apple. До речі, у пана Гетманцева iPhone. Дуже хочеться дізнатися, теж нелегальний? Дивись, якраз пан Акст і займався завезенням цих айфонів. Тому питання, обілечення всіх цих контрабандистів, з якими нібито боролися санкціями Ради нацбезпеки і указами президента, а насправді ставили за мету обілетити за невключення в список 5 мільйонів, за непродовження списків, не знаю скільки, 2, 3, 1, яка різниця. Це просто обілечення. А тим не менше, тільки по електроніці, мобілки, телевізори, інші прилади, 20 мільярдів у війну. Тепер можна легко порахувати, що це в переводі, наприклад, на FPV, на дрони-перехоплювачі, на генератори насосних станцій при замерзанні міст. А ще 20, це вже так, між іншим, за тютюнову контрабанду. Я ту картинку тобі не послав, але от сьогоднішній прихід НАБУ до бувшого керівника прикордонників з питань контрабанди тютюнових виробів – це ще 20 мільярдів. В сумі 40. Легко порахувати, що це $1 мільярд. Скажіть, що б це дало фронту, якби контора і Баканова, і ті, хто були після нього, боролися з контрабандою, а не обілечували. Це ж дуже легко рахується. Тому вчорашня розмова на цю тему була дуже показова. Щоб закінчити тему санкцій, хочу нагадати те, що навіть я забув.
коли почав шукати ці укази, надибав, що виявляється, що в 21-му році контрабандистів їм показалось мало. Ну, очевидно, процес обілечування йшов так класно, що вони вирішили, ну, контрабандистів вже все-таки мало. Ну, там, ну, більш-менш крупних, там 20 осіб. Ну, на всіх не вистачає. Да. А хочеться ж. Тим більше схема запрацювала. І тоді вони придумали, я просто рожовик, значить, ще одну аферу придумали. Вони ввели санкції проти, вдумайся, 557 злодіїв в законі. Бляха, я працював 4 роки в МВС. 557 злодіїв в законі, покійний Геннадій Геннадійович Москаль, напевно, би луснув від сміху і послав би їх всіх херам собачим. І ще 111 кримінальних авторитетів іноземців. Тобто в сумі, ти вдумайся, вони ввели санкції ще на 670 осіб, але потім вийшов сумний цей зоотехнік, ну, по совмістительству секретар Ради нацбезпеки Данілов, і сказав, ви знаєте, товариш Сталін, произошла чудовищна ошибка. Але це не смішно, вибач, будь ласка. Це було 108 прізвищ випадково попали в списки. Дивись, я тобі поясню чому. Тому що один з акторів, він тоді звернувся до мене, і я надав цьому розголос. Він звернувся, тому що його внесли в санкційний список, і він прийшов. Вибач, дійсно не смішно, але я згадую. Він прийшов на роботу, а з'ясувалося, що він вже звільнений. Це перше, тому що він в санкції. Він в шоці, говорить, я не вор, я все нормально. Він каже, дивись, санкції введені, далі розбирайся. А тут його дружина телефонує, каже, у нас щось з карткою. І далі ти уявляєш. Так от, навіть після того, як з'ясували, ще десь місяць ми вибивали його з винесення цих санкцій. Це був треш. Просто ти вдумайся, де в Україні може бути 557 злодіїв в законі? Я можу підняти свої старі альбоми. Ну, я тобі можу порахувати. Давай рахувати. Дивись, ворог в законі. Ні, ворог я знаю поіменно. Давай рахувати. Дивись, кількість фракції «Слуга народу», скільки? Там, ну, далі. Так, давай, не жартуй. Дивись, в мої часи в МВС ми тримали на території України поза зонами, ну, тюремними, одного ворога. Льора Сумський. Тобто ви його знали, де він, що він контролював? Ми знали, що він половину часу живе на території Росії, половину в Сумській області, і він для нас був такою підсадною качкою, бо будь-який вор заїжджав на територію України тільки якщо, ну, скажімо, поп'є чаю з Льорою. Ну, такі в них там поняття. Якщо він під'їжджає на цю територію, він мусить у нього відзначитися. Як тільки хтось туди заїжджав, ми його, ну, знаходили спосіб депортувати. Все. Був один вор. Всі інші або сиділи в зонах, або виїхали за кордон. Звідки могло взятися за часи, ну, після цього, ну, за 10 років 557 злодіїв в законі, ну, хіба що в той спосіб, який ти розказуєш. Ну, просто, ну, це бред. Приготували ці списки люди, які просто хотіли на цій страшилці обілетити ще й, ну, кого попало. Починаючи від якихось там шлеперів, закінчуючи реальними кримінальними авторитетами, ну, і по дорозі ясно, що пригрібали, там, я не знаю, артистів, там, до речі, померлих штук 5 було. Це просто алчність дилетантів, які нащупали золоту жилу, вводити санкції, щоб потім обілечувати людей. От і все. Оце перша частина того, що я почув у тебе від цього, ну, давай називати його викривачем. Тепер друга річ. Я вибачаюся, ще один момент. Я хочу нагадати, там в тих списках були, я це пам'ятаю, чеченці. Там був Чимберлаєвський, який воює сьогодні на боці України, і який знаходився в розшуку Росії. І це був відомий факт. Ми тоді збиралися, пам'ятаєш цю історію, його хотіли теж внести в цей список і навіть видати Росії. І не тільки його. Їх звинувачували там в якихось злочинах. І вони казали, хочете нас звинувачити? Давайте суд, ми готові йти в суд, судить нас. Але що відбувається? І теж тільки через розголос, нам вдалося тоді їх відбити. Зараз вони воюють, переважна більшість тих людей воює в батальйоні Шейха Мансура. Ну, але ситуація страшна була, це правда. Тепер дивись. До речі, що сталося після того? Після того цієї контрабанди, коли, ну, Наумов втік перед війною, Баканова зняли, вона попала у серйозні руки, набагато серйозніші, в руки Єрмака. І от тоді вже до нього прийшов один із депутатів ОПЗЖ,
в супроводі того ж, до речі, Ярмолаєва. І далі вони, і ще одного колишнього високого посадовця МВС, які замутили схему Бузенко бутилочного горлышка, через які пропустили всю торгівлю зерном України. Це приблизно 40 мільйонів тонн в рік, помножити на 2 бакси, виходить 80 мільйонів просто на тому, що ти мусиш пройти через спеціально створену для цього структуру. Люди скупили всі перевалки, і всі змушені були платити ці гроші, і це якраз йшло нагору. А різниця між скупкою зерна у фермерів і продажею її споживачам вже йшла в кишеню цих нових, набагато більш професійних, ще з часів партії регіонів виконавців. Тепер друга історія, але про це, напевно, потім поговоримо. Бо вибач, я згадав, Валентин Тамусяк, його прізвище було, це актор театру на Подолі. Я навіть згадав. Дивись, ми можемо сміятися, але людина була в шоці взагалі. Йому зруйнували життя менше, ніж за там один розчерк пера. Дивись. І зараз він це згадує так, знаєш, з таким минуле, слава Богу. Але ж не всі могли вийти на Березу, який почав привертати увагу до цього. Тому що раз акторський цех виростив президента, то, напевно, хтось із акторів мав відчути на собі. Жартую, звичайно, сумно. Людина нормально в драматичному театрі грає. Ти що? Так, да. Дивись, тепер друга річ, яка, мені здається, набагато більш резонансною, яку ми вчора почули. Тобто, перша річ – це те, що санкції – це був просто інструмент обілечення, санкціями торгували і торгують. А друга річ, здавалось би, вже куди далі. А друга річ мене вбила ще більше. Це історія про те, що Наумов здавав росіянам через, за гроші, пропущені через німецькі фірми Акста, прохід під час повномасштабного вторгнення до українських атомних станцій Чорнобильської і Запорізької. Я казав, коли згадував про Наумова, запам'ятайте, де він працював. Він працював начальником Центру забезпечення управління зоною відчуження. Це перше, що я згадав, коли почув вчора про ймовірність його зради за гроші російські при здачі цих 2 станцій. Давай згадаємо, як починалася війна. Війна почалася з того, що росіяни очевидно рвалися саме до атомних станцій. Уже в перший день вони без бою зайшли на Чорнобильську атомну. Уже через тиждень вони зайшли на Запорізьку атомну. Там були невеличкі позиційні бої в передмістях, але, в принципі, також вони йшли впевнено до своєї мети. А третю атомну станцію, південноукраїнську, вони збиралися захопити, і лише героїчна вчинок відступаючої 80-ки, яка взірвала за собою мост через Південний Буг, за нею йшла танкова, 10-кілометрова танкова колона противника. 80-ка відступала з лівого берега, їй призначили місце перегрупування за Бугом. Вони відступали і під шквальним вогнем противника просто взірвали за собою цей міст. Він фактично там єдиний. Буг дуже глибокий, достатньо широкий. Росіяни покрутилися, побоялися розстрілу в вузьких вуличках цих маленьких населених пунктів, розвернулися і далі пішли на штурм Миколаєва, куди вже приїхав, слава Богу, Марчелло, і їм це не вдалося. Якби вони перейшли Буг, то вони би зайшли буквально через 10-20 кілометрів, вони б зайшли на південноукраїнську атомну станцію. Насправді, тоді б у нас залишилося лише Рівненська і Хмельницька. Тоді би фактично вся Східна Україна, плюс Київ, він так специфічно закольцований цими західними і східними кільцями енергетичними, залишився б в блекауті ще тоді. Чому вони так впевнено йшли до атомних станцій? Зрозуміло, кожен мені скаже, а що ж ти, якщо ти знаєш населений пункт, можна пересуватися по карті. Але крім того, треба знати, де стоять Нацгвардія, яка по закону охороняє ці станції. Скільки Нацгвардії, чим вона озброєна, які в неї є вогневі рубежі і так далі. Це міг знати тільки той, хто
мав доступ до відповідних документів. До цих документів мав доступ керівництво МВС і Нацгвардії, ну це ясно, і СБУ. Хто був, Наумов, очевидно, здав все, що знав про Чорнобильську атомну. Цитую, Радіо Свобода, червень 22-го року. Наумов, це вони після інтерв'ю із ДБР, Наумов міг передавати секретні дані щодо Чорнобильської атомної станції спецслужбам Російської Федерації. По цьому була порушена ще тоді кримінальна справа, яка по сьогоднішній день, ми не знаємо відповіді. Цитую Reuters, 29 липня 2022 року. РФ могла захопити Чорнобиль завдяки спецагентам, яких відправили ще в 2021 році, щоб підкупити чиновників і підготовити ґрунт для безкровного захоплення. Це шматок із інтерв'ю Reuters із українськими слідчими. Я зараз дещо додам. Вибач, я додам фото, яке надав. Ні, я просто давай сюди фото, яке надав Ваганян з своєї свадьби. На цьому фото з правої сторони крайній стоїть людина, яку поставив саме Наумов на Чорнобильську атомну. Ти правий. Так. І далі цитата Reuters. За словами джерела українського, безпосередньо знайомого з планом вторгнення російського, Чорнобиль також був пунктом передачі даних зі штаб-квартири СБУ. В обмін на гроші українські чиновники передавали російським шпигунам інформацію про військову готовність України. Кінець цитати. Це відкриті джерела, які виникли із інтерв'ю наших та зарубіжних журналістів і з нашими слідчими. Після заяви Ваганяна про те, що росіяни проганяли гроші через німецькі фірми Акста для купівлі Наумова та інших і здачі атомних станцій, це уже не дзвіночок, а я би сказав, колокольний дзвін до тих, хто призначав такого першого заступника Служби безпеки України. Але є ще один герой, звичайно, антигерой, який знаходиться зараз в СІЗО. Це призначений Бакановим керівник Кримського управління СБУ. Ну, здавалось би, що таке Крим? Він окупований, чим він там може займатися? Він знаходився в Херсоні. Звали його, господи, нагадай, Кулініч. Офіційні заяви Генерал СБУ, Кулініч, давай зразу. Генерал Кулініч. Офіційні заяви СБУ про те, що це людина Сівковича, і в них є перехоплення про те, як він доповідав Сівковичу про свою шпіонську діяльність. Давайте назвати речі синами. Він був свідомий шпіон, а Сівкович був їхнім керівником. І от генерал Кулініч був не просто керівником СБУ по окупованому Криму, але і мав доступ до всіх документів щодо оборони тимчасової лінії з окупованим Кримом. Більше того, буквально за тиждень чи два, вже зараз не пам'ятаю точно, до початку вторгнення він організував штабні навчання про готовність відбиття атаки. Потім він отримав догану за те, що проводив ці штабні без дозволу Києва. А для чого він це робив? Бо на штабних навчаннях викладаються карти, де помічено все. Мінні поля, заміновані мости, переходи, розстановка сил і засобів і так далі. От саме це і було ціллю його штабних так званих навчань, бо всі ці документи він і передав російській стороні. Перед, ще раз кажу, повномасштабним вторгненням. Зараз він сидить в СІЗО, останнім часом десь затих, але коли були активні суди, він всім показував дуже круті смс-ки від керівника Служби безпеки України Баканова про те, що всі підрозділи СБУ з півдня України на чолі з керівниками, всі спецпідрозділи СБУ на чолі з керівниками мають негайно покинути свої обласні центри і прибути в Київ.
Висновки зробіть самі. І останній антигерой – це начальник СБУ Харкова Дудін, який знаходиться також в СІЗО, і якого слідство обвинувачує в тому, що він також працював на російську сторону, в тому числі спробував захопити центр управління містом, прямо скажемо, кабінет губернатора, кабінет мера, з тим, щоб передати, зупинити спротив і передати місто ворогу. Наскільки це відповідає дійсності, покаже суд, але він показує ті самі смс-ки, що і його разом із спецпідрозділом відзивали в Київ. І складається з цього всього картина, про яку ми говорили з тобою на початку передачі. Про те, що в нашій владі Шарікових вакуум патріотизму всмоктав дилетантів, шпигунів, зрадників і корупціонерів. І оця гримуча суміш, власне, і визначає те, де ми зараз, чому почалася війна і чому вона ось так закінчується. На жаль, жодних висновків з цього не було зроблено. Єдине, перед ким хотілося б зняти шляпу, я кажу, це перед Малюком, якого призначили в службу з єдиним завданням – без особливих напруження на юридичну чистоту вичистити службу негайно і швидко від російських кротів. З допомогою американських спецслужб Василь Васильович це зробив. І ось тому служба з того часу, таких серйозних проколів і утечок, витоків, не мала. Але що творилося до того, може розказати коли-небудь нам сам Василь Васильович. Thank you.